наших спікерів панельну дискусію. Нам говорити про те, що гроші безкоштовні. Не вірю. Ми маємо щось з цим робити. Кращого моменту, ніж почати його вже сьогодні, його не буде. Скажете, я перший хочу це робити. Саме змінюватися це є нашою основною суттю як українців. Рівне бізнес-форум – найбільша бізнес-подія весни 2023 року в місті Рівному, яка об'єднала сотні рівненських бізнесів в рамках бізнес-школи Smart People. І сьогодні ми в рамках цієї події виступаємо партнером і хочемо на реальних прикладах показати, що використання сонячної енергії є розумним бізнес-проєктом, і підсвітити це в освітлі того, що які на сьогоднішній день доступні грантові програми, доступні програми кредитування, коли фактично, залучаючи зовнішній сторонній ресурс, можна зробити свій бізнес енергонезалежним. Я є рівненським підприємцем, і сьогоднішні наші всі зустрічі, які були на панельній дискусії, в першій черзі, показати те, що і грантове фінансування, і кредитування має чіткі реалістичні ідеї. Ідеї, які можна в майбутньому давати їм різний зміст. Продуктом, яким ми живемо, ми хочемо його показати на сьогоднішній день, наскільки цей продукт реалістично використовувати, напевно, в кожному бізнесі. Відповідно, як це можна адаптувати до тих програм кредитних, до тих програм грантових, які на сьогоднішній день дають наші ті міжнародні партнери. Проєкт гарне, це наш, можемо сказати чесно, рівненський партнер. І тут мені існує історія, коли рівненський бізнес, трансформуючи через ось програми, фактично там ГІЗа, засновуючи, я думаю, що ви всі бачили бікборди, де пропонується безкоштовне навчання і робота для швачок. Будемо реалістами, ще раз, такий проєкт, він запроваджений, напевно, в Рівному вперше. І тут історія мені більше про те, що власники бізнесу побачили, що маючи власну нерухомість, є історія, коли є стабільні постійні витрати в бізнесі. З ними потрібно працювати, і саме будівництво власної сонячної електростанції – це позиціонування власника, коли при технологічних можливостях можна давати для власного бізнесу зовсім іншу вартість проєкту. Ще раз, історія проєктів довгострокова, і тепер це перед зовнішніми інвесторами стало етапом других подання грантових заяв для того, щоб цей проєкт масштабувати, його розвивати, напевно, більше такими кроками, коли це заміщення і ця вартість електричної енергії, вона буде зменшуватися. Відповідно, історія про енергонезалежність і взагалі підсвітити для інших донорів, що, наприклад, і навчання, наприклад, тих самих швачок, які постійно потребує виробничого процесу застосування електричної енергії, його буде мінімізовано. Знайти фінансування для власного бізнесу в умовах, коли витягнути гроші з обороту є фактично неможливим кроком для бізнесу. Реальність військового стану в Україні і реальність 2023 року дає можливість скористатися трьома реалістичними програмами, які доступні для різних, можливо, категорій клієнтів стосовно там обороту, масштабу бізнесу і мають як свої так плюси, так і мінуси. Розберемо кожен з них. Перша – це класична програма, яка почала функціонувати в державі ще під час фактично ковіду. Програма називається 579, коли держава для певних формату бізнесів готова позичити під доволі низький відсоток кредитні кошти. Перевага програми в тому, що відсотки по кредиту реально компенсує держава
І реалізується це через механізм дофінансування погашення кредитної ставки з боку держави з державного бюджету. Наскільки реалістична така програма, показує життя, що бізнеси з підтвердженою діловою репутацією, з оборотами, можливістю підтвердження фінансової діяльності через податкову звітність абсолютно реалістично претендують на такі кошти. Об'єктивно реалістична ставка користування такими грошима – це приблизно 12%. Об'єм такого фінансування може становити приблизно 60 мільйонів і є визначена кількість банків, які можуть його фінансувати. Кошти можна взяти як, в принципі, як і під звичайну сонячну електростанцію, так і під маси інших проєктів. Єдиним питанням, що саме досвід, який ми реалізовували з нашим клієнтом в рамках програми 5-7-9, дозволяє нам говорити, чесно говорити, що такі кредити абсолютно реалістично отримати, якщо бізнес може показати фактично свою білу сторону. Тобто перевага цієї історії в тому, що низька відсоткова ставка, з другої сторони, треба бути дійсно вести гарну таку білу історію власного бізнесу. Тобто це про доступність і одночасно мінусовість цієї історії. Наступне питання. Опускаємося на рівень супердоступної, суперпопулярної програми «Є-робота». Це вже категорія в нас грантів. Грант – це в порівнянні з кредитом безповоротна допомога. Коли ми звертаємося за ініціативою в центр зайнятості, саме він ініціює перші фактично повідомлення про те, що підприємець хотів би розширити або заснувати власну справу. Зобов'язанням, яким керується на сьогоднішній центр зайнятості, звучить приблизно в цій формі. Ми вам позичимо 250 тисяч гривень, фактично безповоротно, а ви, відповідно, працевлаштуєте двох людей, які будуть працювати в наступних 3 роки у вас на виробництві. Ми вам зможемо таким чином в рамках програми саме «Є-робота» позичити цю суму, ви її будете поступово віддавати за рахунок того, що будете в наступних 3 роки сплачувати за цих людей єдиний соціальний внесок. Перевага програми реально в її масовості і доступності. Центри зайнятості, особливо там, це з тим, з чим ми стикалися, реально допомагають оформити, отримати такі кошти. Особисто нашою командою із загалом 10 останніх проєктів, які ми будували для юридичних осіб, 7 з них було збудовано саме в рамках фінансування «Є-роботи», де модель звучала таким чином, що ми встановимо сонячну електростанцію, почнемо економити кошти на несплаті комунальних послуг за електричну енергію і в майбутній період зможемо організувати виплату цього єдиного соціального внеску, виплату заробітної плати для двох наших працівників. Іншим ракурсом грантування є програма від американського агентства USAID, і звучить вона про те, що це вже можна претендувати на суму аж раптом в 35 тисяч доларів. Такі вони грантові програми почали активно просувати для критичних таких, як на них зараз вважається, двох цільових аудиторій. Перше, це по гендеру, це на жіноче підприємництво і для тих, хто є засновником сімейного бізнесу. В рамках такого фінансування до 24 липня 2023 року орієнтовно планується видати 100 грантів з середнім чеком від 10 до 35 тисяч доларів. Фіксуємо дві принципових ознаки кредитування і грантування. Кредит ми взяли, платимо за нього відсотки, повертаємо кредитні кошти. Грант ми взяли і ніяким чином грантодавцю фактично маємо зобов'язання перед ним тільки прозвітувати, що ми використали за цільовим призначенням власні кошти. Це, звичайно, плюс. Мінус грантування в тому, що це конкурсні зазвичай програми, які будуть вимагати від того, хто краще зможе обґрунтувати свою бізнес-ідею, той і відповідно стане переможцем цього гранту. В рамках є роботи супер приземлена українська історія, на яку я вважаю, що кожному українському підприємцю варто попадатися. Якщо з цією програмою від різноманітних іноземних фондів, тут треба все-таки взяти собі за облік, що підготовка грантової діяльності це окремий вид діяльності. І на нього варто би було б зосередити, краще знайти професійну людину, яка би вдало би підготувала цю заявку, обґрунтувала її і фактично не розпиляла би підприємницький ресурс підприємця на ще додатковий вид діяльності, а саме підготовку грантових заявок. Об'єктивна реальність, війна привела до того, що час трансформації змін, коли здавалося, що от гранти, доступне кредитування максимально прийшло близько до
всіх тих, хто просить, шукає для себе фінансові інструменти, як впровадити якісь чергові зміни в своєму бізнесі. Гранти реалістичні. Говорити про кредитування, як мінімум, діюча програма 579, також діюча на різних умовах, вже з останніх інформацій, навіть на умовах фактично беззаставних кредитів. І це ще раз про той момент, що кращого моменту, ніж інвестувати і змінювати власний бізнес, його просто не буде. За все все дякуємо ЗСУ. Якщо вас дійсно більше цікавить історії з можливістю розвинути, трансформувати власний бізнес, дивлячись на це комплексне питання, змінюємо енергетичну модель, маємо можливість самостійно виробляти електричну енергію, маємо кращу ціну на вході в такі важливі структурні витрати, як електрична енергія, відповідно, шукаємо для цього фінансові інструменти. Про це все на бізнес-форумі. Далі, якщо когось зацікавило, більше знайдете в посиланні до даного відео.